Жіночий футбол активно набирає обертів. Дедалі більше молодих дівчат починають займатися саме спортом номер один. Закарпаття також потроху стає осередком розвитку цього виду спорту. Так нещодавно в місті Хуст відбулася гра між збірною Закарпаття та гостями з Волині. Закарпатська збірна приймає команду Володимира Волинського. Це є спортивна школа жіночого футболу, команда, яка грає в вищій лізі. Ну, клас сказується, гравці живуть на базі, гравці разом вчаться, гравці разом їдять, разом тренуються, це дуже велике. Але ну, ми зібрали збірну на 2 дні. Що жалуватися? Діти щось або трішки перегоріли, або трішки перепудрилися, тому що це команда вищої ліги, яка грає в хороший футбол, ми бачимо. Але якщо не будеш програвати, ти ніколи не будеш виграти. Треба більше наігруватися з такими командами, прочувствувати. Треба більше, щоб у нас десь розвивалися ліцеї або щось. Ну, це ж сказується клас, майстерність людей, які займаються кожен день, і діти, які займаються, і збираємо їх за 2 дні до того. Я думаю, що стараються щось показати, якусь свою гру. Це наша збірна як області, нас тут дівчата, як Ужгородського району, Хуського району, Виноградівського району, Бервського району. Ну, ми зібралися буквально 2 дні тому. Ми зібрали їх на цьому прекрасній базі. Ми тут проживали, ми тут 2 рази в день, у нас були тренування. Тренувалися, ну, звісно, було краще, якби було хоча б більше днів. Дівчата у нас індивідуально у волшебні, як говорять. Ну, зараз має зіграти роль зіграність між собою. Команда постійно зараз в тренувальному тонусі, того, що тут половина дівчат грає в вищій лізі серед жіночих команд. Ну, 5-го року, тут, наприклад, 4 зараз є, які. Ну, а остальні 6-й рік також в тонусі постійно. Юні спортсменки показали хорошу гру. Багато хто з них займається спортом і, зокрема, футболом кожного дня та планує пов'язати своє майбутнє з професійним спортом. Я займаюся близько 8 років футболом і ну, тренування у нас 2 рази в день, в більшості так, і ну, активно займаюся, і мені подобається це. На футболі ти розвиваєшся, ну, розвиваєш своє тіло, підтримуєш завжди свою форму, так само мислення. Якісь певні атаки так само треба мислити і знати, куди давати, куди бігти. Тренуємося ми кожного дня, 2 рази тренування. Почала займатися футболом з 10 років. У мене тато вчитель фізкультури і це пішло по стопам. Я десь 3-4 роки займаюся футболом і перший раз зіграла за збірну, напевно, в 2019 чи 2018 році. Змалку почала грати футбол, мене ну, брат, тато, ми почали грати, мама любить ну, дивитись футбол. І я так почала розвиватися, але ще команди не було, але потім з'явилася команда і ну, я пішла на футбол, і мені це дуже-дуже подобається. І в мене виходить поки що, я стараюсь підтримувати форму і грати далі. Дійсно, перспектива розвитку жіночого футболу є, адже постійно знаходяться люди, які його підтримують, каже Василь Зай. Сьогодні нас підтримувала Федерація футболу, в прошлому році нас підтримував Валерій Валерійович Лунченко, сильно підтримував нас. Зараз оці ж люди, які є, ці нас і підтримують. Я думаю, що підключиться і спорткомітет області, щоб підключати. Я думаю, що і в школах будуть більше розвивати жіночого футболу, треба звернути увагу, тому що в других областях вже набагато більше команд. Набагато з кого є більше вибирати у нас. У нас ще не на достатньому рівні це робиться. Футбол – це активна гра, яка розвиває фізичні здібності, спритність, моторику та вміння працювати в команді. І приємно, що і жіночий футбол також динамічно розвивається.